Триває ефір Українського радіо Чернігів. З 18 травня набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Про те, що змінилося в порядку військового обліку, як тепер проходить мобілізація військовозобов'язаних, будемо говорити далі з гостем студії, заступником начальника Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальником відділу морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю, підполковником Олександром Мироненком. Пане підполковнику, щонайперше, скажіть, будь ласка, наскільки кардинально змінилося законодавство щодо мобілізації і чи вирішує воно проблеми і виклики, продиктовані воєнним станом та війною Росії проти України? Мета цих змін – це, звичайно, упорядкування діяльності державних органів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, розуміння громадян порядку проведення мобілізації, військового обліку, обов'язки щодо здійснення цього військового обліку, порядок проходження медичних комісій, порядок призову на військову службу під час мобілізації, ну і інші питання, які детально розписані в законодавстві. Ну, дивіться, якраз місяць минув, коли закон почав діяти, і народний депутат Костенко, він, скажімо, наводив таку тенденцію, що за цей місяць людей звернулося для того, щоб уточнити, обновити свої дані, більше, ніж за півроку до того. Яка ситуація у нас на Чернігівщині? Ну, люди дійсно звертаються і до територіальних центрів комплектування, і до ЦНАПів. До територіальних центрів значно більше, інколи навіть виникають черги, але територіальні центри працюють цілодобово, людей приймають, дані оновлюють, ну, все йде, як має бути. Тобто активність є. Так, є. Ну, а тепер давайте докладніше прокоментуємо, так би мовити, оці мобілізаційні зміни. Ну, і перша група запитань стосується оновлення облікових даних. Яка категорія людей підпадає під дію нового законодавства якраз у цій частині? Під дію вимоги щодо оновлення даних підпадають громадяни чоловічої статі, а також військовозобов'язані жінки. Віком від 18 до 60 років. Якщо громадянину ще не виповнилось 18 років або вже виповнило 60, то вони не підпадають під дію цього закону. А про оновлення яких саме даних йдеться? І чи потрібно оновлювати дані тим, хто зробив це трошки раніше? Так, оновлювати дані потрібно. Оновлювати дані потрібно всім військовозобов'язаним від 18 до 60 років, які ще не оновили дані після вступлення, після того, як закон вступив в силу. Тобто з 18 травня необхідно всім військовозобов'язаним оновити свої дані. Ну, тобто мається на увазі прізвище, ім'я по батькові, яка військова спеціальність? Прізвище, ім'я по батькові, домашня адреса, номер телефону, номер електронної пошти, якщо він є. Ну і всі ми знаємо, що наразі діє резерв плюс, через який можна оновити, через ЦНАП, і безпосередньо можна звернутися до ТЦК. От якщо людина обрала резерв плюс, скажімо, або оновила дані в ЦНАПі, чи потрібно їй звертатися до ТЦК? Саме для оновлення даних, так? Для оновлення даних. Ні, не потрібно звертатися, оскільки законодавством визначено три шляхи оновлення даних. Це або через ЦНАП, або через Резерв Плюс, або через безпосередньо звернення до ТЦК. Якщо людина одним із шляхів скористалась, то іншим шляхом не є обов'язком. Разом з тим є винятки. Якщо людина оновлює свої дані у, наприклад, ЦНАПі, і виявляється, що є розбіжності, то необхідно звернутися до ТЦК. Оскільки такі розбіжності, як, наприклад, зміна прізвища або зміна інших даних, які є суттєвими, можуть лише зробити оператори в ТЦК. Ну, дивіться, можливо, така ситуація, давайте змоделюємо. От що робити, коли людина стоїть на обліку за місцем прописки, ну, наприклад, в одній із територіальних громад до області, а фактично вона живе і працює в Чернігові, і щоб оновити дані, їй достатньо от скористатися додатком Резерв Плюс чи відвідати ЦНАП? Чи потрібно все-таки звертатися до ТЦК? Якщо до ТЦК, то чи за місцем прописки, чи за місцем фактично проживання?
Ну, для того, щоб саме оновити дані, не потрібно звертатись або на попередньому місці, або на новому місці, оскільки оновлення даних передбачає три шляхи. Разом з тим, військовозобов'язані, якщо вони переїжджають на інше місце проживання, вони зобов'язані стати на обліку на новому місці проживання. Семиденний термін. Якщо запитую, бо є штрафні санкції, якщо потім людина, наприклад, там не з'являється там чи за викликом ТЦК, а якщо виклик цей прийде за місцем прописка, людина працює в Чернігові. Виклик пройде за тим, за тою адресою, куди оновились дані. А, куди оновили? Під час оновлення даних. Тобто, якщо під час оновлення даних вона внесе зміни. Ну, під час оновлення даних громадянин зазначає фактичне місце свого знаходження. Угу. Не реєстрацію. І це можна зробити у ЦНАПі, в тому ж. Можна. Ага. Дякую, все зрозуміло. Ну і, пане Олександре, у новому законодавстві з'явилося таке поняття, як ВІН-код. От розкажіть, що це за код, навіщо він потрібен і як він застосовується на практиці? Є таке поняття, воно визначене законом про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Це такий унікальний код військовозобов'язаного, по якому можна більш найкоротші терміни ідентифікувати особу, його відношення до Збройних сил, до військового обліку, до можливості відстрочок, стану здоров'я і таке інше. Тобто по цьому коду можна перевірити фактичну наявність на військовому обліку. У нас, якщо людина звертається до територіального центру, після оновлення даних або після постановки на облік, якщо людина не перебувала на обліку, видається цей ВІН-код, вклеюється у військово-обліковий документ. Військовий квиток або тимчасове посвідчення. Або... Але якщо людина скористалася резервом плюс чи відвідала ЦНАП, то наявність цього ВІН-коду впливає якось на подальшу перевірку, скажімо, коли вона зустріне там представників ТЦК, і вони будуть перевіряти військово-облікові документи, чи ні? Це може впливати в декількох випадках. Наприклад, при перетині державного кордону. При інших заходах, коли людина має довести своє відношення до військового обліку. Угу. Не тільки, що його можуть перевірити, а він має довести, тобто він має пред'явити цей ВІН-код. Угу. А в звичайному житті? В звичайному житті, ну, в принципі, це не обов'язково. Не обов'язково, ага. Але це спрощує процедуру ідентифікування. Угу. Ну і серед нововведення ще от зустрічається запровадження електронної черги до самого ТЦК. Ну, я так розумію, що це, мабуть, викликано тим, що черги з'явилися. Як працює ця електронна черга і у якому випадку ви радите нею скористатися? Електронна черга існує, її веде цю електронну чергу не ТЦК, це стосунок Міністерства оборони. Є в неї сенс, оскільки черга, можливо, така, що буде декілька годин людина знаходитись під ТЦК. Звичайно, це незручно, це нерви. Це конфлікти. Тому людина може зареєструватись на певний час, певний день, прибути в визначений час і оновити свої дані. Ну і давайте ще один блок запитань проговоримо. Це мобілізація і повістки. От які види повісток бувають? Чи вручають під час оновлення даних, ну за це, мабуть, більшість військовозобов'язаних хвилюється, чи вручають бойові повістки? Ні, не вручають бойових повісток під час оновлення даних. Є декілька видів повісток або причин, для чого територіальні центри викликають військовозобов'язаних. Один з них – це оновлення даних. Другий – це проходження військово-лікарської комісії для визначення стану здоров'я. Третій – для призов на військову службу, відправку в ті чи інші військові частини. Ну і, в принципі, все. Це основні види причин і повісток. Угу. Ну і хто має право вручати повістки і за яких обставин, бо теж багато навколо цього різних розмов. Повістки мають право вручати або створена комісія з вручення повісток, куди можуть залучатися як працівники ТЦК, поліцейські, представники органів державної влади, місцевого самоврядування. В деяких випадках навіть голови
ні ЖЕКів, а... Ну, ОСББ. Так, ОСББ. Да. Вони можуть залучатися до цієї діяльності. Разом з тим, ТЦК має право і особисто вручати. Представник ТЦК, який вручає повістку, у нього має відповідне посвідчення, виписане начальником ТЦК або головою військової адміністрації. Угу. Воно діє на території... Громади? На території... зони відповідальності тої особи, яка підписала. Угу. Якщо це, наприклад, міський Чернігівський, на території міста. Це місто Чернігів. Угу. Якщо обласний, на території області. На території області, так. Так. Ну і дивіться, якщо людині вручили повістку, але вона не прибула до ТЦК, от що далі? І які причини от неприбуття можуть бути поважними? Причини неприбуття поважними – це може бути хвороба самого військовозобов'язаного, це може бути тяжка хвороба або смерть близької особи, коло якої визначено законом. Це може бути непереборна дія якихось факторів, наприклад, бойові дії. Або надзвичайна ситуація якась. Так, надзвичайна ситуація, яка фактично унеможливила прибуття військовозобов'язаного до ТЦК. В будь-якому випадку після закінчення цих обставин в триденний термін він має прийти до ТЦК і пояснити причину неприбуття вчасно. Давайте проговоримо питання роботи військово-лікарської комісії. Хто її повинен проходити, хто не повинен проходити, от у якому випадку вона призначається і хто її повинен пройти обов'язково згідно з цими змінами у чинному законодавстві? Законодавством внесено зміни такого чину, що термін дії попередньої військово-лікарської висновків попередньої військово-лікарської комісії під час воєнного стану 1 рік. Після закінчення 1 року військовозобов'язані мають проходити військово-лікарську комісію. Для цього вони можуть або особисто прибути, або їх бути викликати. Ще одне запитання хотів би вам задати стосовно перевірки військово-облікових документів. От згідно з новим законодавством, кожен військовозобов'язаний повинен мати їх, як кажуть, при собі. Так. От що це за документи і хто має право їх перевірити? Перевірити має право все та ж комісія, яка має право вручати повістки, або працівники ТЦК, або поліцейські. Перевіряти документи військовозобов'язаних також можуть працівники прикордонної служби у контрольованій смузі державного кордону. Якщо зі змісту вбачається, що військовозобов'язаний порушує законодавство, звичайно, якщо поліцейський перевіряє, він його має затримати, доставити до ТЦК. Тобто для військовозобов'язаних наявність і можливість підтвердити свої військово-облікові документи з 18 травня вже обов'язково. Так. Однозначно. Ну, а які ж штрафні санкції, якщо виявляють порушення норм закону про мобілізацію? До кого вони застосовуються і яким чином можуть бути стягнені? Тут треба трошки деталізувати. Деталізуйте, будь ласка. Якщо, наприклад, громадянин у визначений термін не оновив дані, от визначені 60 днів, наступає відповідальність, передбачена Кодексом України про адміністративне правопорушення, яка передбачає накладення штрафу від 1 000 до 1500 неоподаткованих мінімумів. Тобто від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. І давайте ще такого питання торкнемося. Це бронювання і відстрочка від мобілізації. Які от на сьогоднішній день тут діють норми? Стосовно відстрочки. Порядок надання відстрочки регламентовано постановою Кабінету міністрів 560. Там детально описаний порядок, а підстави для відстрочки визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Кого цікавить це питання, то треба дивитися у постанові. Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в Україні. Там чітко все вказано. Там чітко все визначено. Пане Олександре, а хто не підлягає призову взагалі? Взагалі не підлягають призову особи, які за станом здоров'я виключені з військового обліку. Це означає, що вони не придатні для проходження служби. І у них якась відмітка є? Так, у військово-облікових документів ставиться відмітка. І коли, наприклад, вони зустрічають представників ТЦК,
для перевірки військово-облікових документів, вони пред'являють цей документ, і до них, як кажуть, претензій немає. Так. Яка ваша була би конкретна порада? Ну, зрозуміло, що навіть оце мобілізаційне законодавство, воно трошки змінюється, вносяться якісь, і, мабуть, і будуть ще вноситися якісь там додаткові норми, там, чи якісь правки. Але от алгоритм дій людини, яка ще не обновила дані, але збирається це зробити. Яким шляхом їй краще йти? Резерв плюс, ЦНАП чи візит до ТЦК? Ну, це залежить від, перше, це побажання людини і можливості прибути до того чи іншого закладу. Якщо ТЦК далеко, ЦНАП далеко, а резерв плюс є можливість, ну, це можна зробити резерв плюс. Але ж в ТЦК можна більш детально оновити всі дані. І якщо щось помінялось суттєве, то необхідно, звичайно, в ТЦК йти. Якщо є пункти, в яких ти сумніваєшся... Якщо дані резерву плюс буде відрізнятися від того, що в нього написано в військово-обліковому документі. Якщо ці дані відрізняються, якщо вони відрізняються, необхідно, то тоді треба звертатися до ТЦК. Обов'язково, так. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую гостю студії, заступнику начальника Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковнику Олександру Мироненку за розмову, а слухачам нашим за увагу.